Доброго ранку, в ефірі новини. Шостий день пошуків зниклої жительки села Субоці Знам'янського району Діани Хріненко розпочнуть зранку. Зараз о 8-й годині волонтери збираються у їх штабі біля будинку культури, щоб скоординувати дії та обрати територію для подальших пошуків дівчини. Вчора пошукові групи повторно обстежили найближчі села. Всі заморилися, відпочиваємо. Перед цим ми були в селах. Поблизу, як знаходиться Мілова Балка, Пантаївка, Казарня, Барвіновка. Шукали в підвалах, на горіщах дивились, двори, всі ями, все переривали, якби в хати заходили. Були люди, які не пускали нас до хати, ми записували адресу, а потім з поліцією приїжджаємо там і так. Пошуків, то всі уставші, лазимо по посадкам, по полям. Ну як настрій? Ми переживаємо за дівчинку. Мама зниклої Діани Хріненко просить людей не припиняти пошуки. Олена Хріненко розповіла, що їй привезли пальне для допомоги у пошуках і зараз є чим заправляти автомобілі волонтерам. Надію, що вона жива і що ми її знайдемо, того, що її нема ніде. Якщо варіанти там десь може, ми пересматруємо усе. Ми спілкуємося навіть між собою, ми як добровільно, люди добровільно. От вроді би там були, от конкретно в деяких містах і не були. Ми розглядаємо усі варіанти, усі. Наша знімальна група за півтори години збирається на місця пошуків дівчини. Про результати повідомимо у денному випуску «День за днем». Сьогодні у Кропивницькому курсуватиме новий автобусний маршрут 111А. Він сполучатиме мікрорайони Озерна Балка та Стара Балашівка. Про це «День за днем» розповів начальник міського управління розвитку транспорту Олександр Вергун. Курсуватиме через центральну частину міста. Тобто мешканців Озерної Балки, мікрорайону Біляєва, вулиці Академіка Корольова цей автобусний маршрут доставить до центральної частини, а з центральної частини міста далі він з'єднає мікрорайон Стара Балашівка. Працювати на даному маршруті будуть три транспортні засоби середньої місткості. Графік руху даного маршруту оприлюднено на сайті міської ради. Три бронзові медалі завоювали на чемпіонаті світу з тхе-кван-до спортсмени з Кропивницького та Компанівки. Турнір за версією Міжнародної федерації тхе-кван-до протягом 6 днів приймала столиця Білорусі Мінськ. Закінчився він 27 серпня. Учасниками чемпіонату стали майже 6 сотень юніорів та ветеранів із 56 країн світу. Це Лілія Діордієва. На чемпіонаті світу дівчина посіла третє місце серед 16-17-річних спортсменок у спарингах. Перший чемпіонат світу та п'яте міжнародне змагання. Могла краще, але хвилювання дало своє і я програла в полуфіналі. А ось так здобувала бронзову медаль ще одна дебютантка чемпіонату світу Наталя Конюх з Компанівки. Дівчина виступала серед 14-15-річних тхе-квандисток. Звичайно, хвилювалася, тому що це вперше було. Я старалася, намагалася зробити все, що я знаю. Я здобула дві перемоги з дівчинкою з Росії і Індії. Я в них виграла, а програла з дівчинкою, я спорингувала ще її. Були шанси перемогти, я програла на останніх секундах, третьому раунді. Детальніше про нагороди спортсменів ми розкажемо у денному випуску новин. А наразі в мене вся інформація. Наступний наш ранковий випуск за півгодини. Дочекайтеся, аби знати найважливіше. Настав час дізнатися прогноз погоди на 30 серпня, тож мої вітання телеглядачам. У студії для вас працює Яна Сапожнікова. 30 серпня 1993 року на Ейфелеву вежу піднявся 150-мільйонний відвідувач. На сьогоднішній день Ейфелева вежа є найвідвідуванішою туристичною пам'яткою світу, а також найбільш бажаною і популярною туристичною локацією для фото на згадку. Тепер безпосередньо про погоду.
погоду. За прогнозами синоптиків, 30 серпня по області та у Кропивницькому буде переважно сонячно, без опадів. Вночі температура повітря становитиме 14-16 градусів тепла. Вдень стовпчики термометра покажуть 26-28 градусів вище нуля. Вітер південно-західний від 3 до 5 метрів на секунду. Радіаційний фон на рівні 14 мікрорентген за годину. Канал Кіровоград бажає вам вдало скористатися усіма перевагами останніх серпневих днів і встигнути запастись враженнями та вітаміном Д на увесь наступний рік. До зустрічі!